У Слов'янську представники місцевої влади, громадськості та бізнесу розповідали про життя громади під керівництвом військово-цивільної адміністрації, а також говорили про подолання конфлікту на Донбасі. Слов'янськ став одним із онлайн-майданчиків обговорення разом із Києвом та Берліном. Захід відбувся у межах громадської платформи «Друкарня». Більше подробиць у сюжеті. Слов'янськ долучився до третього міжнародного форуму по Східній Україні. Уперше форум відбувся у форматі телемосту між Києвом і Берліном. У Слов'янську круглий стіл проходив у громадській платформі «Друкарня». На конференцію зібрались представники громадських організацій, бізнесу та органів влади, активісти та журналісти. Одним із питань було про подолання конфлікту на Донбасі, встановлення сталого миру, правосуддя та безпечної реінтеграції. В рамках цього форуму ми провели круглий стіл з представниками громадянського суспільства, місцевої влади на тему саме досвіду Слов'янська та ось цього подолання наслідків конфлікту ще й в умовах ВЦА. В нас були присутні мер Слов'янська, видатні особистості. І обговорювалося, в принципі, дуже багато тем. Але з фокусом, як працювати в такому постконфліктному середовищі, як просувати діалог, примирення, економічний розвиток в умовах постконфлікту. У Слов'янську утворено військово-цивільну адміністрацію півроку тому. Учасники круглого столу обговорили про життя громади під управлінням ВЦА та про участь громадськості у цьому процесі. Це було таке, знаєте, можна говорити, що військово-цивільна адміністрація, вона в нас нещодавно, вона була введена під час політичної кризи. Досвіду у нас як такового немає, але ми поділилися тим, що є. Не поділилися, обговорили, як ми можемо співпрацювати, як може співпрацювати громадянське суспільство, бізнес. Влада. Учасник круглого столу Анатолій Левіт каже, що під час міжнародного форуму у форматі телемосту розбиралися, що таке військово-цивільна адміністрація. У Слов'янську всі учасники погодилися, що ВЦА для міста погано. Хочуть зрозуміти, що таке, як в Слов'янську, взагалі ВЦА, що це таке. Ну, от об'яснили однозначно, здесь всі відповіли, ВЦА – це плохо. Ті присутствуючі здесь сошлись, тому що, в общем-то, Слов'янськ, коли він стоїть особняком від всіх остальних ВЦА, які там на границі. Ну, наприклад, я з цього зрозумів, я не знаю, хто працював над законом і ВЦА, і все остальное. Я б цього, ну, як я сьогодні це бачу, да, я б цього не робив. Я б, наприклад, просто взяв закон місцевого самоуправління і ограничив, або наоборот, дав більше прав городському голові в самостоятельних рішеннях, в вопросах, там, скажем, срочної евакуації, вопросах гражданської оборони, вопросах, касающихся вот, ну, воєнних дій, да, і прийняття срочних рішень. І оставив там все-таки місцеве самоуправління. Третій міжнародний форум проводився у партнерстві з ООН в Україні. Загалом за два дні пройшло 9 круглих столів та 3 панельні дискусії про політичні мирні переговори.